24 березня, мабуть, найгірший день, щоб сидіти вдома. Адже погода ідеальна, на небі ні хмаринки, а на міській лижній базі стартує марафон. Десятки спортсменів різного віку та досвіду вирішили взяти у ньому участь, а дехто навіть встановити свій особистий рекорд. Сьогодні я буду бігти 20 кілометрів. Я буду перший раз, але зовсім не страшно, вже підготовились. Буду біжати сьогодні 30 кілометрів. Готовилась я не сильно усердно, тому що я в цьому сезоні дуже много гонок бегала на мировому рівні. Ну, як би, це для мене перша така длинна дистанція буде, і захотілося спробувати себе. Я вже займаюся 4 роки, вже маю досвід. Біжав на чемпіонатах України і біжав на обласних цих змаганнях. Відкрили Чернігівський марафон, а також взяли у ньому участь титуловані біатлоністи Ніна Лемеш та Андрій Дереземля. У якості запрошеного гостя прийшов також паралімпійський чемпіон Ігор Рептюх. Ми сьогодні пропонуємо усім нам красиво, спортивно, натхненно завершити зимовий сезон 2017-2018. Я вирішив прийти і показати, що паралімпійські, олімпійські чемпіони, призери, взагалі люди, які показують високі досягнення, такі неймовірні результати і медалісти, це не якісь люди там незвичні з космоса там, чи звідкись, а це люди, які отут тренуються навіть у нас на базі. Залежно від віку та досвіду, учасники долали від 5 до 50 кілометрів. Для всіх, хто подолав необхідну дистанцію, організатори підготували дипломи. Однак для багатьох лижників це було змагання з самим собою – можливість визначити власні межі витривалості. Марафон став останнім масовим забігом у цьому сезоні, адже на порозі, хоч і з запізненням, уже весна.